Борис Джонсон досі не прокоментував звинувачення в обмані громадськості. Політику передали позов до суду за неправдиві заяви напередодні референдуму щодо Брекзиту. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Чим унікальна ця справа, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. І вранці, і ввечері під його будинком хмари журналістів. Борис Джонсон досі відмовчується щодо перспективи провести все життя за ґратами. Містер Джонсон, ви зізнаєтеся, що зумисне ввели в оману громадськість? Ви маєте що сказати? Зазвичай балакучий екс-мер Лондона, зараз ані пари з вуст. Тим паче, що незабаром йому доведеться розплачуватися за необережні висловлювання. 3 роки тому він запевняв, що Британія щотижня виплачує Брюсселю 350 мільйонів фунтів за членство в ЄС. Цей аргумент став одним із основних для перемоги ідеї Брекзиту. Та виявилося, що сума втричі менша. Ця справа багато в чому унікальна. Дуже рідко політиків змушують відповідати не за вчинки, а за заяви. Це може стати прецедентом і навіть змінити якість політичних дискусій в країні. Якби Джонсон був просто політиком, його було б складно притягнути до відповідальності. Але на той час він обіймав державну посаду, був мером Лондона. Тож підпадає під звинувачення у несумлінному виконанні обов'язків на посаді. А воно є дуже серйозним, і максимальне покарання – довічне ув'язнення. Це подання демонструє першу спробу в юридичній історії Англії застосувати кримінальне право для регулювання змісту та якості політичних дебатів. Це, очевидно, не є функцією кримінального права. Адвокати Джонсона наполягають, він ні у чому не винен. Мовляв, справу ініціював противник Брекзиту, який намагається заблокувати вихід країни з ЄС. Втім, позивач, бізнесмен Маркус Бол, запевняє, справа не у Брекзиті, а у свідомому розповсюдженні брехні видатним політиком. Утім, Бориса Джонсона підтримують його колеги з парламенту. Вони попереджають про утиски свободи слова та демократії. Причина цього позову очевидна, адже він високопосадовець. Це політично вмотивована справа, щоб скасувати результати референдуму з Брекзиту. Такі випадки трапляються в тоталітарних країнах, де політичних опонентів засуджують за допомогою фіктивних правових механізмів. Дату попередніх слухань у цій справі поки не призначили. І сам Борис Джонсон наразі продовжує політичну діяльність. Він все ще залишається претендентом на посаду прем'єр-міністра і відкликати свою кандидатуру не збирається. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».